Стартувала дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». У Тернополі сьогодні урочисто розпочався міський етап. Гра триватиме до 26 квітня. Більше у сюжеті. Цьогоріч у дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл Джура» участь беруть 33 команди. Учні кожної тернопільської школи до цих змагань готувалися заздалегідь. Ви вже брали участь колись у цій грі? 3 роки. Чим сподобалося? Атмосфера сама. Яка атмосфера? Сама воєнна атмосфера, цікаво просто. Що найскладніше? В принципі, якщо підготуватися, нічого нема складного. Просто головне не переживати все. Це гра з воєнної підготовки. Відстоювання за честь школи, певні якісь підтримання якихось традицій. І все загалом, це цікаво. А що входить до цієї гри? Які етапи? Стрільова підготовка, марширування, розбирання автомату. Що питання по історії України з всіх різних воєнних дій. Деякі учасники уже навіть вжилися в роль козаків та інших відомих історичних постатей. Сьогодні я одягнений в сорочку, шаровари і шапку. Тому що я зараз із Джури і мені треба мати свій вигляд. Я вдітий як отаман, козак. І в цій грі «Сокіл Джура» ми будемо приносити потерпілого, марширувати. Ні, я не хвилююсь. Думаю, я покажу себе на високий рівень. Ти вже раніше брав участь у цій грі? Ні, перший раз, але були козацькі забави, це трошки похоже так. Як думаєш, чим добре для молоді оця гра? Не знаю, розвиватися як солдат, відстоювати волю України. На рівні з хлопцями змагатимуться і дівчата. В першу чергу, щоб виробляти в собі бойовий дух, навіть не звертати увагу на те, що ти дівчина, адже кожен з нас має якийсь патріотизм і прихильність до нашої країни і до нашої патріотики. Як думаєш, ще не важко дівчатам у цій грі? Думаю, якщо ти відчуваєш себе достойним, то, думаю, не важко. Що може бути для тебе там склад? Не знаю. Напевне, кожен етап складний по-своєму, оскільки треба багато тренуватися. Педагоги, які готували учнів до цієї гри, наголошують, що «Сокіл Джура» допомагає розвиватися учням не тільки фізично, а й розумово. Адже значна її частина – це інтелектуальні змагання. «Джура» – це молодше покоління, це 7-8 клас, «Сокіл» – це 10 клас молодь. Вона відбувається в декілька етапів. Є етап подолання перешкод, це більш етап на виховання фізичних властивостей в дітей. Вона відбувається в парку Тупільче. Там більш такі різні етапи для фізичного розвитку. Є також етап стройової підготовки, творчого завдання, стрільба, розбирання автомата. Також є етап по медицині. І також є багато інтелектуальних завдань. Це географія, історія і основи здоров'я. Завтра, 20 числа, у 20-й школі буде старший «Сокіл», 21-го числа «Джура». Найважливіше, що ця гра сприяє розвитку патріотичної, здорової молоді і вчить хлопців і дівчат правильно поводитися у складних, непередбачуваних ситуаціях. Переможці гри стануть відомі наприкінці квітня.